У Дніпровській школі номер 96 стартував патріотичний флешмоб, який називається «Шевченківський челендж». Приурочили його до 205-ї річниці великого мислителя, художника і поета Тараса Шевченка. Мета заходу – популяризувати творчість письменника, адже вона актуальна і досі, вважають педагоги. Флешмоб підтримали учні, їхні батьки та вчителі. Вони по рядку читали вірші Кобзаря на камеру. Із отриманих фрагментів освітяни зроблять загальне відеочитання поезії. Крім цього, вони передають челендж іншим школам міста. До флешмобу долучилася і директорка закладу, теж зачитала декілька рядків. Хотілося б передати оцей шевченківський челендж в школи нашого міста, в школи нашої рідної України, для того, щоб вірші Шевченка звучали і сумні, і радісні, і про природу, і про сильну таку активну громадську позицію, щоб діти, учні, батьки пам'ятали про це, згадували, для того, щоб голос Шевченка звучав так же сильно, як він звучав тоді, коли він жив і творив. Дивлюся, аж світає, край неба палає. Соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє. Степи, лани мріють. Меж ярами, над ставами. Верби зеленіють. And all about the whole land gleams with nature's warmest hues. І все то те, вся країна повита красою. Bedecked with blossoms dressed in green and bathed in drops of dew. Зеленіє, вмивається живою росою. Ще треті півні не співали. Ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались. Та ясен раз у раз скрипів. Зацвіла в долині червона калина, наче засміялась дівчина, дитина. Любо, любо стала, пташечка зраділа і защебетала.